Стан розрахунків за надані послуги. На сьогодні в цілому в області рівень розрахунків населення за надані послуги теплопостачання перевищує 100%, але ж в ряді районів він недостатньо високий. Наприклад, в Борівському районі 78,8%, в Лазівському 34%. Бюджетні установи, що фінансуються з місцевих бюджетів, розрахували за послуги теплопостачання на 103%, а державного бюджету лише на 92,1%. В результаті несвоєчасних розрахунків сума заборгованості установ, які фінансуються з державного бюджету за послуги теплопостачання, склала 21,4 мільйона гривень. Основні боржники – це установи Міністерства оборони – 6,3 мільйона гривень, Міністерство освіти і науки – 4,1 мільйона гривень, Міністерство юстиції – 2,1 мільйона гривень, Служби безпеки України – 1,7 мільйона гривень, Міністерство внутрішніх справ – 1,3 мільйона гривень. Рівень розрахунків населення за послуги водопостачання також в області перевищує 100%, але нижче середнього обласного показнику в Куп'янському районі 81,7%, в Лазарському районі 68,9%. На жаль, на ряді підприємств жилищно-комунального господарства залишається непогашеною заборгованості заробітної плати. Загальна сума, яка станом на 2.09, становить 934 тисячі гривень. Заборгованість мають підприємства в Волчанському районі «Салтівводоканал» – 72 тисячі, на Водолазькому районі ПТС – 34 тисячі, та саме висока заборгованість в Чугуївському районі Іскаревське ЖКУ – 827 тисяч гривень.